малювання та видивляння на перехожих з вікна. Та на дворі березень тільки починається, холодно, а в неї запалення легенів і бронхіт. Перепаде їй, дядя Вася каже, як Шевченку на косаралі, чи косаралі, що вона таке. Хай лиш до підвіконня наблизиться. Хоч як тато на зиму рами ленточками заклеював, а все одно дме. Вже вона й канарок погодувала, і рибок, і надивилася на них до мерехтіння в очах. Уже й усе, яке дістала зі стільця, листя фікуса повитирала, і побризкала квітучий кущ рожі у великій дісті, що тільки вчора пересадили. Уже й кота сусідського помучила, і дістала за це по одному місцю від дяді Васі. А ніхто з роботи не приходить, і в гості ніхто не йде. Рідну літературу для другого класу Василинка прочитала ще влітку. Нічого там цікавого, по правді сказати, нема. У першому класі, як закінчили, вчителька Олена Давидівна подарувала їй «Улицю младшого сина» про піонера Володю Дубініна, підписану за відмінні навчання та поведінку. І ще й з печаткою круглою. То вона вже давно про все там прочитала. Двічі. Василинка слухняно випиває з рук дядька противну мікстуру від кашлю, що пахне милом, називається пектусин, вмощується на подушках і вирішує думати про приємне. Однаково дядя Вася зі своїми друзями сидять у другій кімнаті і в шість рук пишуть шпаргалки з історії. Цілі гармошки шпаргалок, і як їм не набридне цілий день. Поки напишуть, уже все, мабуть, знатимуть на пам'ять. «Я й так четвірку свою відхвачу», – хвалиться її дядько. Та Василинка дуже сумнівається, бо він каже, мама не встигає з одного побачення на друге. Що там йому якийсь фараон Рамзес IV? Дівчинка дістає з-під подушки, заховані від очей няньки, коробочки з нагородами тата й мами. А в дяді Кості стільки медалей та орденів, Василинці аж до п'ят у тому кітелі, більше як у тата. Або стільки як у тата й мами разом, і зірка героя блискуча. Василинка дуже радіє, коли дядько дозволяє вдягати той кітель і ходити по всій квартирі. У Льоньки Корягіна і Вовки Шнейдера аж очі загорілися. Так хотіли й собі поносити. То вона їм дала приміряти, хіба шкода? Її он і танкіст перед парадом на прорізні на танк підіймав, а їх ні. А дядя Костя добрий, він ніколи не сердиться. Тільки після контузії чує погано. Артилеристом він був, і його пораненого землею всього засипало. І ще одну реліквію має сьогодні Василинка – листа від Ані. «А там про мене є?» – ревливо питає дядю Васю. «Є-є, можеш сама прочитати». Та почерк у Ані такий нерозбірливий, у Василинки й то кращий. Вона крутить у пальчиках списаний з обох боків аркушик паперу у клітинку і не знати, чого раптом починає нюхати його. Морщить носа. Нічим він не пахне. Ні Анічкою, ні тим далеким Казахстаном. Аня теж, мабуть, їх усіх любить, думає мала, але так, як Василинка, ніколи до мами чи тата не горнеться. Їй у війну на якийсь час притулок дали вчителі мамині, Веселовські, такі добрі люди, культурні. Валентина і Лінічна з трьома дочками співають як артистки, а Павло Володимирович на гітарі вміє грати. У них ще й родич якийсь композитор славетний. Кошик чи кошець? Щось тут Василинка плутає. То Аня, мала, як зустріла маму на дорозі у воєнній формі, то мами, ну сестри своєї, не впізнала, і мама теж. Дівчинко каже, ти не знаєш, де тут живуть Веселовські? І вона йде попереду з чужою тьотею, показує. А як тільки її взяли до себе вчителі, то вона як вовчиня була. Згадувала, що тільки одне слово і чули однеї. Аню, тобі холодно? Трошки. Аню, ти хочеш їсти? Трошки. Війна, каже мама, сирітство. Ну, тато їй не рідний, хоч і купує її все, і весь час з мамою тільки про Аню й говорить, бо вона трудна, мама ж їй своя. Василинка б так ніколи мамі не сказала. Багато ти знаєш, на тому світі будеш знати. Мама тоді аж за серце схопилася. Аня в неї гроші вкрала. За ті, що на ліки дали, цукерки собі купила, а здачу сховала в панчосі. То мама боялася, що Аня кудись покотиться вниз. Побили її татовим ременем, просять, скажи, пообіцяй, що більше не будеш, а Аня своїми гарними очищами, як блисне на них, буду. І все. Тато сказав, з неї або бандитка, або героїня виросте. От і виросла героїня, що дали їй медаль за цілину. Як вона там її підіймала?
Василинка не розуміє. Аня ж худенька, тендітна, ну якийсь там силач. А ще за нею всі кавалери сохнуть, сказала Віра Корягіна, бо наша Аня небаченої краси дівчина. Василинка миттю уявила, як на очах сохнуть і зовсім стихаються Аніні вентилятори. Так чогось хлопців називали з льотного училища. І залишалася тою картинкою дуже втішена, бо в Ані за гульнею зовсім часу немає на малу. Дядя Вася її більше любить і жаліє. Лист непрочитаний зберігає усі свої таємниці. Так навіть загадковіше. Раптом Аня якийсь подарунок для племіннички-сестрички підготувала. А Василинка й так знає, мама казала, що в... Оце Аня втекла з Києва. Та втекла. І двері часом відкопувати треба з заметів. Здорово. Від смутку і нікому не потрібності Василинка влягається у високе ліжко з нікельованими блискучими кульками і одвертається до стіни. Згортається калачиком. Кошенять та й годі. Із села ніхто не приїжджає. Василинка любить, коли дядьки або тітка Проня гостюють у них. Буває, що й зі своїми сусідами з Надинівки, і тоді всі покотом сплять у великій кімнаті. 45 метрів на паркеті. Вона маленькою хазяєчкою походжає тоді між лахами, розстеленими долі для ночівлі, лягає на кожну постіль, перевіряє, чи всім буде м'яко спати. Ось такі дні у квартирі весело. Тато приходить з роботи раніше, усі гуртом сідають вечеряти, розмовляють і співають. А Василинка й собі з ними. Товчеться на колінах у тата або дядька Василя і тонесеньким голоском підспівує «Розпрягайте, хлопці, коні» або «Там за лугом зелененьким». Тільки тато більше любить свої воєнні пісні. Вона тоненько, щоб ніхто не почув, пробує самими губами заспівати. Ех, дороги, пиль да туман, холода, тривоги, да степной бур'ян. Вистріл грянет, ворон кружит, мой дружок в бур'яні неживой лежит. Василинка глибоко переривчасто зітхає. Шкода дружка. І вона теж лежить, як нежива. Ще гарно співають на позицію дівчинка, і при цьому всі мужчини поглядають на маму. Або «Вип'єм за тих, хто командував ротами». Це про Ленінград у болотах, як солдати замерзали на снігу, але перемогли, зламали горло фашистам. Там іще є щось про Сталіна, ну, щоб випити за його здоров'я. Але п'ють завжди за перемогу і за маму. Батькові друзі кажуть за молоду хазяйку і цілують її руку, а вона завжди її намагається вирвати, щоб не доторкалися. Мама взагалі не любить, щоб до неї доторкалися. Коли в них гості, дядько Василь завжди задається, бо співає краще за тата, і у нього є свої власні флотські пісні. Василинка, може, ще з 4 років знає їх на пам'ять. «Закурю каштолі папіросу я, і розкинулось море широке». Тільки у неї ніколи не буває багато гостей. Навіть на її дні народження приходять дорослі, тому у Василинки не буває своїх свят. Раз вони з Льончиком Корягіним сиділи під столом, за яким бенкетували гості, а був день народження Василинки. Вони сховалися, а про них так ніхто й не згадав. Довелося вилазити, бо Льончик хотів усім шнурки позав'язувати. Було б їм тоді. Дурний він, бо ще тільки в 1 клас пішов, тільки читати по складах почав. «А вже окаган», – каже тато. «І нічого подібного», – заступається Василинка. Коли в Надинівці збираються усі татові брати в тісній дідовій хаті та в застоллі починають співати хором, то аж на другому кутку Надинівці кажуть: «О, чути вже, селюки сини до батька з'їхалися, ой, гарненько ж співають». Це люди тітці Проні казали, а Василинка чула і тут таки запишалася своїм родом. З піснями покінчено. До вечора далеко. Що ж їй ще робити? Усі вдома стали якісь нецікаві, мовчазні, напружені, тихі, ніби чекають чогось. З чорної тарілки радіо ці дні весь час передають про здоров'я Сталіна. Від голосу диктора аж наче мороз іде по шкірі, так, мов би, тиша між словами усьось задзвенить. «Він помре?» – питає Василинка у мами. «Мовчи!» – цікає мама і відвертається від доньки.
Дівчинка знає, що Сталін – вождь і живе в Кремлі. Вона бачила його 100 разів у кіно, на медалях татових і маминих, і в газетах. Вони зараз лежить купа правди на письмовому столі. І Василинка бігцем хапає кілька верхніх газет і татові окуляри, щоб читати, як тато. Довго і всі сторінки підряд. Крізь скельця окулярів усі літери зливаються, і вона пробує читати поверх них, сунувши на кінчик носа, поки вони не падають. Так, спочатку великі літери. Бюлетень о состоянні здоров'я І.В. Сталіна на 2 часа 5 марта 1953 года. Вистекшие сутки состояние здоров'я Сталіна ставало тяжелим, развившееся в ночь на 2 марта на почве гипертонической болезни и атеросклероза, кровоизлияние в мозг, в его левое полушарие привело наряду с правосторонним параличом конечностей и потерей сознания к поражению стволовой части мозга с расстройством важнейших функций дыхания и кровообращения. И це Василинка вже чула по радио, він ще тоді був живий, а ось іще, завчора. 9 марта 1953 года. Сегодня советский народ, все прогрессивное человечество провожают в последний путь своего великого вождя и учителя. И долгое на всю сторінку фото. Сталин, немов, спить у труні, а коло нього 2 солдати и 8 вождів. Василинка знає всіх. Молотов, Ворошилов, Берія, Малінков, Булганін, Хрущов, Каганов. Последний путь провожаем мы вождя, который отдал всю свою жизнь делу народу, борьбе за его свободу и счастье, и через все бури и грозы привел нашу родину к всемирно-историческим победам. Светлое имя Сталина стоит в веках рядом с именами величайших гениев человечества – Маркса, Энгельса и Ленина. Как и бессмертный Ленин, товарищ Сталин был руководителем высшего типа – горним орлом, не знающим страха в борьбі. Ні, з татовою правдою нічого не виходить. Терпець урвався вже на перших стовпчиках. Сталін помер, і вся страна в траурі. Це правда. Червоні прапори скрізь висять з чорними стрічками, і навіть першокласницям сказали у чорних бантах на лінійку прийти. Зате з уроків відпустили. Все таке радість. А чого це Вовка Шнейдер? Як вони бігали на Хрещатик слухати великий репродуктор і дивитися, як плачуть люди, ціле море людей, сказав їй по секрету, що Сталін бандит. А Катя, нова нянька, слухала радіо, штопаючи татові шкарпетки, а тоді й каже: «У нас у селі як голод був, казала мати, один чоловік вірша склав. Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. То його за це в тюрму забрали. Так і не вернувся, видать, пропав». Василинка швидко втомилася від такого дорослого чтива і нецікавих думок. Все-таки краще читати Майнріда. Через багато-багато років вона згадає цей день, коли почує в телефонній трубці: «Вам дзвоняти з Нью-Йорка, це квартира Василісу Премудрої, а я Вова Шнейдер, ваш сусід із підвала на Золотоворотській». Іліна засміється з легким серцем людини, яка через 40 років і до кінця своїх днів носитиме в собі своє дитинство. А поки що вона мала. Прийде з роботи мама, і якщо на цей раз не сидітиме разом з подружками-перекладачками та вчителькою Регіною над їхніми іспанською та есперанто, як вони Василинці набридли, ці чиніти «Аста ла вістас» і «Буенос ночес» замість звичайного «на добраніч», то Василинка обов'язково таки нарешті запитає її, чого мама така боягузка. І що таке геній вищого тіпа? Вірна душа, обтяжена споминами, посріблена, мов зимовий кущ вінеї, Ліна перегортає сторінки життя свого роду. Ось вона прощається з дідом. Цілісіньку ніч сидить сама біля домовини і мовчки читає дідунів псалтир. Блимає тоненька свічечка у воскових пальцях, блимає гасло лампі на столі.
Дідусь лежить умиротворений, аж ніби задоволений, що хоч одна душа не покидає його в останні години на цій землі. Чорний зі срібними пасенцями чубчик, чорні, трохи розколошкані брови, байливо підстрижені борідка і вуса. І саме його тіло в татовому піджаку, вистрончене, висохле на старість. Усе, немов, підкреслює радісну урочистість його останнього свята і безпорадний сум онуки. Минулого літа, коли вони з двоюрідною сестрою Галею загледіли самотнього діда Никифора на лавочці коло молочарні, перебігли дорогу, присіли поруч винуватому в дві пташки. «Чого ви, діду? Чого такі сумні?» Дід підвів на них свої якісь відсутні, задивлені в незнані їм засльозені очі, і, одірвавши долоню від ціпка, на який спирався обома руками, показав жовтим пальцем догори, кудись у небо, ніяково усміхаючись. «Баба мене зве!» Це було ніби вчора. Тим часом Піпу Гульок, уже давно на швидку відчитавши заупокійну молитву, сидів за поминальною чаркою з чотирма дідовими синами. Андрій, Михайло, Миколай, Василь, а завтра ще надійде меншенький, з Вовчка, Іван. Оце й усе дідове тепер. Давно вже немає Дмитра і Семена, що десь на небі виглядають батька разом з його коханою Маланкою. А над труною ще ніби витають урочисті рулади застудженого баска надинівського батюшки. «Упокій, Господи, душу раба твого Никифора, і прости йому всі його согрішення, вільні і невільні, і даруй йому царство небесне. Амінь». Ліна вже студентка приїхала з Києва в заметену снігами, забуту Богом і людьми на Динівку, провести діда в останню дорогу. З вечора ще вдома читала книгу Йова, немов на цих пожовклих, вже струхлявілих сторінках шукала єдиної правдивої відповіді на всі вічні людські дитячі запитання. Яка безжальна кривда! Це життя селюків, зубунів. Чому вони були такі терплячі, як воли, такі безсловесні? Чому не повстали проти Бога? Хоч би в слові своєму, хоч би в сумнівах. Може, дід Никифор з його млином та братом Лугом якраз і був найвільніший серед них? Що ти знаєш про їхні сумніви, Василина? Чи це добре тобі, що ти гнобиш мене, що погорджуєш творивом рук своїх, а раду безбожних освітлюєш? Хіба маєш ти очі тілесні? Чи ти бачиш так само, як бачить людина людину? Не суди, жінко, і Бог тебе не осудить. Вони йтимуть угору за грузовиком. З осиротілих могил. Процесія йде поволі, як падає сніг над дідовою хатою, дідовим лугом. Дві сімнадцятирічні онуки попереду несуть єдиний вінок з Києва, і в пальцях під рукавичками давно чути зашпори. Червоне сонце над лісом обіцяє вітер і мороз. Поки копачі закидають могилу, Василина роззирається довкола. Очі сльозяться від холодного повіву з десни, ніхто не плаче. Боковим зором вона бачить, як віддалік між сосон, закасавши рясу, бігає взад-перед Піпу Гульок, гріється, хукає в долоні. «Змерз, бідолаха!» – сумно сміхається Василина. Цією ж дорогою на копачів повезуть невдовзі дядька Миколая, що не згорів у літаку над Кенісбергом, а в рідному селі пропав ні за гріш. Ніби посилаючи льотчику прощальний привіт, два реактивні літаки накреслять над кладовищем на все небо Чернівського обширу велетенський білий хрест. А директор школи скаже наостанок: «Прощай, Никифоровичу! Діти не забудуть, що ти у нас був захисник, обороняв у небі нашу спалену війною землю України». Василина думає про свій рід. В усіх родах військ боронила її рідня батьківщину від фашизму. Дядько Семен у розвідці. Дядько Михаль, її хрещений, у кавалерії. Дядя Миколай у авіації. Дядько Кость у артилерії. Тато в піхоті. Мама воєнною перекладачкою на фронті. Дядько Василь на морі, а бідний мізинчик Іван за всю їхню відвагу по горло скуштував лиха у концтаборі Бухенвальді. Коли перед ним перемоги через 40 років по війні подзвонять у сільраду,
нагадають про вшанування ветерана, прибіжить до хати посильний. Ви ж дивіться, Ники Горовичі, щоб були у формі, приїдуть до вас з району, буде нагороджені зустріч, то хочуть забрати вас, там гарно привітають. І цілий день причепурений, праздниково вбраний, зітхав видивляв свої світлі очі дядько Миколай, повний кавалер слави. Чекав, не дочекався гостей, а надвечір напився по-чорному. Гарно привітали і впав під пожарною, мов умер. Останні Никифорові сини Андрій та Василь помирали водночас. Ліна збилася з ніг, білкою в колесі мотаючись між п'ятим та третім поверхом воєнного госпіталю. Тато лежав після повторного інсульту в паралічі з розбитою головою. Якби не мамин багаторічний щоденний подвиг, його давно б уже забрала земля. А зовсім молодий, ще вічно пустотливий парубок і дядько-нянь, дядько Василь, що його так само одної недоброї днини підстеріг інсульт, хотів бідака спалити себе, щоб не мордуватися самотою і нікому не бути тягарем. Ані з історичною дружиною нічого путнього у нього не вийшло, ні дітей не залишив по собі. Любка ж, голубоока, весела білявка Оля, яку віддано кохав і чиї ніжні листи перечитував, зітхаючи до кінця днів, звісно, не зважилася зруйнувати свою брехливу сімейну ідилію заради доброго, безвідмовного, люблячого та непутящого її Василька. Щебетлива, привітна, розкішна, з вибіленими пергідролем кучериками під широкими крисами чорного капелюха, вона, ця Оля, і досі стоїть перед очима Ліни, як дорога лялька, яка не кожному покупцю по кишені. Мила, невідпорно зваблива, мила Олю, чи ти хоч знаєш, що його вже немає, що, помираючи, він згадував тебе? Ліна з донькою їхала від друзів з прекрасних буковинських оаз. Коли вже в вагоні, де ще не відлунав веселий сміх її товаришки, відчула нез'ясовану тривогу. Усе її життя, радощі були спалахами миті, не більше. Мимовільні свята, як одвічний транзит, спокуса раєм, який не призначений для її суворого, майже аскетичного життя. Ще далі вона від'їздила від Чернівців, наближаючись до Києва, то більшу почувала тривогу. Стояла перед вагонним вікном, у якому ми готіли шаленим пунктиром дерева, будинки, пагорби, люди, і майже жахом дивилася на червоний диск сонця, що летів пекельним ядром, за зникаючим слідом її, мов би, недозволених веселощів. Коли він оцпіва, весняний цей транзит, і червоний сонця диск помчить у слід вагонам, до розміру сльози змаліє царський світ, до безміру землі біда цей світ заслони. Якось самі собою склалися ці тривожні рядки, а щойно вона зателефонувала вже з дому мамі, аби довідатись про батька. Почула у відповідь налякане: «Шукай дядю Васю десь в опіковому центрі». Ось тобі як ляпас, розплата за розніженість у літеплі буковинського раю. Спочатку вона була з ним у справдешньому пеклі цілодобового болю і зойків поміж спалених вогнем автогонщика, 13-річного хлоп'яка, що його не добили урки, друзі, і підпалили живцем у лісі, гадаючи, що мертвий. Робітника, у якого в руках вибухнула каністра з бензином. Ті щойно були живими факелами, цей, її рідна кров, невдахою, самогубцем. А може це нещасний випадок? Ще сподівалася вона, ніби це могло щось істотно змінити. Вона ще не розпакувала дорожню валізу, а вже допомагала робити прив'язки на обвугленому до кісток дядьковому хрібі. Всім прекрасним. Господи, думала Василина, яка ж брехня, яке ошуканство усі твої обіцянки у тій книзі Йова. Адже все, що ти віднімаєш у людини, ти віднімаєш назавжди. Ти не хочеш бачити наших мук і терзань, нічим не винагороджуєш, ти не годен побачити, як бачить людина людину. Чи ж ти є, Боже милостивий, де ж твоє милосердя? Цей вічний хлопчик-сирітка, що не пам'ятав своєї мами, її дядько Василько коверзував як дитина і, здавалося, знущався з неї. У запалі роздратування і розпачливої агресивності він вибив у неї з рук склянку з компотом, і вона сиділа коло нього в мокрому липкому кривдишині,
нещасна і безпорадна, ніби це вона була приречена, а не він. Та при цьому робила все, що слід, і навіть більше того, на автопілоті, із єдиною затятою думкою не відступати, а чи вони селюки, вони удвох усе подужають. Наївна бідачка, кого вона хотіла перемогти? Свій страх? Смерть? А чи він сам уже не хотів жити? Трансплантація шкіри, до якої почали були готувати важкого пацієнта хірурги, була несумісна з життям. Вам мало трупів у операційній? Хіба ви не бачите, що у нього гангрена на пальці ноги, порушення кровообігу після інсульту? З досадою, навіть без здивування, неуважності чергового лікаря, тільки й сказала небога хворого. Другого ж дня вона перевела його у воєнний госпіталь, де помираючому дали окрему палату. А батька вивезли на каталці з операційної, де зашивали йому розбиту голову якраз навпроти палати брата. Господи, чи ти бачиш, як бачить людина людину? Хочеш побачити дядю Васю? Спитала онучка в діда. Той тільки заплющив очі. Це могла бути їхня остання зустріч. Одного дня Ліна вирішила посадити хворого дядька на ліжку. Клейонка була парка, за вікном стояла теплінь, цвіли акації. Вона хотіла показати йому весну, може останню весну. Про це не дозволяла собі думати. Пообіцяла, що через 1-2 місяців вивезе його у двір. 30 днів він уже витримав. Треба буде поміняти зіпрілу сорочку, мокру від лежання цілий місяць на клейонці. Укнула нянечку, удвох замінили постіль. Нарешті Ліна зважилась, обережно поклала його зів'ялі руки на свої плечі, обхопила одною рукою спину, другою, ледве торкаючись, опустила ноги. Вона тримала його голову на грудях і чула, як від слабкості тремтить його тіло. Певно, запаморочилася голова. Тихенько, самими пучками почала гладити спину крізь чисту, суху сорочку. Такий собі майже безконтактний масаж. Василько затих, як дитина. Невже ця давно забута ніжність і любов – усе, що йому було потрібне? З якогось дива вона раптом згадала, що коли дитиною вперше дивилася з татом балет «Лебедине озеро», у тому місці, де востаннє тріпочучи крильми помирає на сцені прекрасний білий лебідь, Василинка сама починала тремтіти з жалю. Отак всередини всю її проймав дрож. Тато ж злякався за неї. Зараз він у палаті сам, безпомічний, ревнує її до брата. Одна хвилина, 2 хвилини, і тут Ліна зауважила, що ноги дядька почали синіти. 2 хвилини. Він витримав. 2 хвилини. Порушення кровообігу. Вона так само обережно, мов би він не 60-річний мужчина, а лебедине пір'ячко, поклала його на подушку. От і добре, сказала. Завтра спробуємо знову. Але він здивовано звів на неї свої величезні сіро-голубі очі і похитав головою. Ні, ті прокляті пролишні. Нічого не допомагають і бублики з проса, які Ліна шила в пожежному порядку, аби до ран доходило повітря. З розпачу вона нагримала була на маніпуляційну сестру, яка хвацько, одним ривком, де-не-де здираючи навіть новеньку шкірку з кров'ю, травмуючи рану, що ледь-ледь почала рубцюватися з країв, хапала його висохлі мощі з клейонки, готуючи до прив'язок. «У мене 70 таких, як він. Ніколи мені тут з ними панькатись», – заверіщала медсестра. «Такий, як він?» «Він один», – Ліна сказала це тихо, але так твердо, що медсестра мовчки з повагою здивовано позадкувала з палати. Душа її рвалася надвоє, билася чайкою між 2 немічними рідними. Якось прибігши від батька, що лежав 2 поверхами нижче, Ліна, відбувши всі процедури, сілася коло дядькового ліжка перепочити і взяла пальцями тонку, майже воскову руку дядька, аби послухати пульс. Василь раптом заспівав. Розкинулось море широко, і вовни бушують удалі. Товариш, ми їдем далеко, подальше, а те й землі. І тоді Ліна відчула, що зараз збожеволіє. Її прийняв жах і відчай. Дядю Васю, не треба, прошу вас. Вона ледь не плакала, а дядько тільки зітхнув. І усміхнено, ніби сам собі дивуючись, винувато проказав: «У мене ум за розум заходить». Він помер через 2 дні, і Василина з дочкою вбрали всю труну волошками.
Остання кохана жінка дядька навіть не дізналася про його смерть. Вони не бачилися вже кілька років, та в листах і в житті вона одна називала його так: «Ти мій прекрасний, найдобріший в світі Василюк». Тато пішов у вічність невдовзі услід за братом. Він був старшим на 15 років і останнім із синів діда Никифора, хто покинув цей світ. Урну з прахом дядька Василя вона поховала в татовій могилі. Понад 300 днів і ночей менший Селюк чекав старшого на її лоджії у керамічній вазі з крематорією, обставлений зусібіч вазонами з гортензією. Донька Ліни навіть почала боятися виходити на балкон. Що ж, у кожного свої пунктики. «Бійся не мертвих, бійся живих», – сумно усміхалася Василина. У поминальні дні вона спокійно запалювала свічку перед тим, що було її шалапутним, веселим, співочим дядьком-моряком. Нехай вибачає, хай вже почекає старшого. Міське кладовище, як комуналка, тут місце на вагу золота. І пам'ятник вона їм поставить один на двох. Тепер батько не буде ревнувати, як в госпіталі. На свіжий пагорбок до труни, біля якої лишалася вже сама Василина, обійшовши півколом притихлий гурт людей, піднімався просто до ніг сироти білий голуб. Ліна, немов загіпнотизована, з дива такого, тихо зойкнула і простягла руку. Голуб передумав і полетів. Жовті грудки глини на берківцях глухо стукали об віко батькової труни. Все. Кінець роду. Коли оглянулася від автобуса, зітхнула. Коло могили, печально поклавши голову на лапи, лежав собака. Хоч одна вірна душа. Юлія. Самогубця лише тому й перестає жити, що не може перестати хотіти. Шопенгауер. Тільки не треба коперсатися, чуєш? Скільки вже ми з тобою? Рік? Це і так для мене подвиг. Марко невесело реготнув, заткуючи до дверей, ніби тільки пустившись навтюки, міг позбутися небезпеки, що підстерігала його у цих стінах. Юлія так і лишилася стояти, як вкопана посеред коридору. Холод порожнечі, котрий відчула враз похололими грудьми, ішов не від протягу з незачинених дверей. Не гріла навіть пухова хустка, що мертво звисала на плечах, не гріла й сама кров, що немов би замислилася, вповільнившись, чи варто їй продовжувати цей механічний обіг. Заскриготіли двері ліфта, і вона таки прийшла до тями. Поморщилася, ніби після кошмару силоміць розплющила очі. Автоматично клацнула засувкою замка. Півроку тому Марко ще звертався до неї на ви. Носив розкішні троянди і рішуче не бажав опускати її з п'єдесталу. «Я не гідний навіть сидіти тут поруч з вами. Я не заслужив такої честі. Моє місце отам», — показував на килимок біля дверей. Вона заперечливо хитала головою і сумно всміхалася. «Не треба так пишно. На п'єдесталі холодно. Поверніть мене на землю». Подумки додавала: «Мене грішну на грішну землю». Може, вона покарана за лицедійство, за гординю? Колеги вважали її благополучною, принаймні у жіночих таємницях. Як за кожною розвідною тягся за нею шлейф пліток, а на додаток якась фата Моргана, серпанок справжньої тайни. Бо своїми ухильними жартами на прямі запитання, недомовками, іронічними коментарями світських побрехеньок, а надто романтичним стилем брання, цими безкінечними шарфами, ланцюжками, браслетами, перснями, завжди іншими до кожного ансамблю, таки вміла викликати у жінок чого в кому більше: заздрість, захват, роздратування, присмачений недовірою подив. Одне слово, тут байдужість їй не загрожувала. А що бігала в цих шарфах а-ля Дункан із черги в чергу, там за рибою, там за ковбасою, там за мукою, чим уже треба годувати дітей і батьків? А що висиджувала боса у майстернях? Будь ласка, зробіть набоєчку з ноги. Як не робите, ну прошу вас, їй-бо, ні в що привзутися. Що сиділа сама, як замурована у чотирьох стінах, кожнісіньке свято, що прокидалася ночами від холодного доторку другої, вільної подушки. А що, кого це врешті обходить?
була як у склі, зачарована в своїй самотності, і лише їй одній дано було знати, як спотворює це скло, як спотворюючи, ніби захищає нічим не захищену глизну одинокості. Марко дав їй надію. Ні, мова не про плани на заміжжя. Здавалося, уперше за все життя нарешті відчула поруч мужчину. Саме в його втраченій переважною більшістю реліктовій здатності турбуватися про жінку, захистити, бути її опорою, сказати б так, кам'яною стіною. Юлія гірко усміхнулася. І не почути, як та стіна. Було щось жалісливо-сиріцьке у тому, як здичавіла у своїй вічній скруті приймала його царські дари. Нічим їй було відповісти навзаєм, і через те скимлила її уражена душа з усією силою страждання, на яке здатна лише гордість бідних. Скільки разів потому знову і знову недовірливо дивилася на ті сумки, рукавички. Чи справді вони є, чи не приснилися, бува, може лише сироти в дитбудинках отак серед ночі прокидають. Ця відстороненість від її колишнього життя викликали в неї то полегкість, то стурбованість. А згодом боязка підозра лягла важким каменем на серце. Йому досить мене такої, яка буваю з ним. Він не хоче мене всієї, не хоче заглиблюватись. А отже, якось у колі приятельок її однокласниця, всезнаюча Жанна, що мала репутацію безумовно світської левиці, пускаючи між довгі пальці дим традиційно дарованої їй коханцем Феміни, повчально резюмувала щодо Юлії. Вона ніколи не буде щасливою в любові. Їй бракує легкості у ставленні до чоловіків. Легкості, легковажності, як хочеться це звіть, бо дурна. Такі віддають усі скарби своєї душі. До речі, нікому не потрібні, а дістають на подяку дірку від бублика. Ферштейн? І то в кращому разі, бо за добро, як правило, наївні покарані. Коханка в наш рік поняття функціональне. Хочеш, не хочеш, треба підписувати угоду з чортом. А Юлька це знаєте що? А, дівушка пела в церковному хорі. Це Фернштейн, якого тільки й навчилася Жанна від свого зальотника німця, коли з першим чоловіком жила у Вюнсдорфі, та ще поблажливо-іронічне Джульєтта, крихітко, незмінно бісило Юлію, на що й розраховувала її подружка. Отже, все моє не потрібне Маркові, і я лише епізод, якого могло й не бути в його житті. Був би інший. Тут романтична душа Юлії кривавилася від кривди і протесту. Марко був останнім променем сонця в її занапащеному гордістю жіночому житті. А било воно її навідмаш по серцю і по нервах, ведучи всіма колами принижень, які тільки можна уявити на цьому кораблі дурнів. За рік до появи Марка спантеличена приятелька нашої героїні, уособлення добродійних прожектів, заповзятлива і по-своєму наївна Зоя, давно обмізкувавши останній шанс подруги, зазнайомила її з багатим претендентом. Юля – філолог. Тепер коректором працює у видавництві. Але не здумай Юхиме форсувати події. Вічні злидні, так уже розпорядилося життя, та начувайся, може це якраз королева в лахмітті злидарки. О, чула б іронічна Юлія цю сваху, певно, процитувала б їй Тургенєва. Друг Аркадій, не говори красиво. Втім, передбачлива Зоя сама знала, як і з ким їй говорити. Може, горішок тобі не по зубах, ти вже вибач, принаймні з такою жінкою нудьгувати не будеш, і на людях з нею появитися не сором. Зоя не простачка, зі знанням справи готувала оглядини. Проте Юхим безцеремонно перебив її старання. Тільки королеви злидарок мені бракувало, кінчай свою агітпідготовку, давай свою недоторку. Втішений таким вдалим дотипом, Юхим аж сплеснув у долоні і потер їх у спортивному азарті. Хоч як там складеться, а зерно впало у підготовлений ґрунт. Юхим ніби й скептично, з певною часткою цінічної цікавості, а чекав зустрічі. І нової пригоди у своєму донжуанському калейдоскопі. Не минуло року, як Юхим поховав дружину, а ще та давно була приречена і довго вмирала в онкодиспансері,
Міцний 60-річний життєлюб охоче стрибав у гречку, та, будучи від природи завбачливим раціоналістом, заздалегідь уже підшуковував собі партію. Звісно, гадав, хто йому суддя. Має гроші, та до них треба й не чужу людину, яка б доглянула його на старість. Очоливши кооператив, Юхим потроїв свою матримоніальну завбачливість, накидаючи оком передусім на скромних, невибагливих жіночок, що за його розрахунками не претендували б на капітал, котрий він мав намір залишити своїм дітям та онукам. Був непоганим мисливцем, і те загострювало його зір і нюх. Юлія на 20 років молодша. Теж допінг для азарту Юхима. Втім, цинічно жартував, підстаркувата правда, але хай уже, чого там. Безкорисливість цієї трохи дивакуватої, на його думку, жінки тішила і смішила його. Вбачав щось болісне і хворобливе у тому, як відмовлялася від його подарунків, розвідки подарунками. Як артистично процитувала чиїсь рядки у відповідь на його кпин щодо невиправданого аскетизму її особистого життя. Бо я готова до вигнання на нашу землю кам'яну. Тут праця старша від кохання, а труд від нитки бурштину. І знов українською. Юхимові одразу стало нудно. Це афішоване спартанство, кам'яна земля, не для його розуміння. Він вміє працювати, тобто вміє заробляти гроші. А жінка – це річ інтер'єру, вона мусить бути передусім для комфорту і насолоди. Взагалі вірші наганяли на нього сон. Бути гідною партнеркою мужчини – це вміти бути підлеглою. Усі їхні бабські розумові зазіхання він понизив презирливо одним вечірнім знаменником – ліжко. Хоч ти будь академіком у спідниці, хоч циркачкою, хоч тужавою двірничкою з мітлою, і ті, і другі – давай одне. Силу самця, вкрадливість казанови, фальшиві лестощі – імпотентів сексу. Ні, чоловічої енергії на смішний навіть у поведінці 18-річних телиць. Це інтригувало і дратувало його. Може, холодна, як айсберг, чорт її знає. Але десь у глибині душі визнавав, що, як для законної дружини, така цнотливість навіть похвальна. Одного разу вона попросила його зупинити машину біля кав'ярні «Ретро». «Дуже хочу кави, може, зніме в тому?» – сказала так невпевнено, ніби вибачаючись за завданий йому клопіт. Юхим, аж несподівано для себе самого, перейнявся хвилинною, давно забутою ніжністю і велемовно прорік. «Золотко, в чим річ? Слово королеви для мене закон». Вони сиділи в затишній напівтемряві, напівпорожній кав'ярні. Сентиментальний музичний фон, здається, оркестр Поля Моріа, створював ненав'язливу атмосферу інтимності. І вона тихо говорила про своїх хворих, нещасних батьків, про сина й доньку, які зовсім забули її, про те, як славно їй сидіти ось тут із мужчиною, а не стояти в гастрономній черзі. Голос її бринів, як далекий струмок, і ніжно заколисував Юхима. Проте підсвідомо одна настирна думка, запросить вона до себе чи ні сьогодні, чи коли, свердлом прошивала мозок, і якби не Зоїне застереження, їй, бо він цього ж вечора спробував би ризикнути. Вам подобається тут? Мені так добре зараз, я просто щаслива, що ви погодилися посидіти зі мною у цьому ковчезі. Кішечко, твоє щастя зі мною попереду, самовдоволено подумав Юхим, але вражено і занепокоєно зиркнувши на неї, голос сказав: «Як же тобі мало треба?» «Бо я багато маю», – засміялася силовано. «А те, що ви називаєте мало, для мене дуже багато важить». Юхим розгубився. Він не любив її звички грати словами, плутався в тих напівтонах її думки, почував внутрішній дискомфорт від її парадоксального розуму, що, здавалося, просвічував його Юхима наскрізь, мов рентген. Одне йому ясно, як день. За 15 років самітного життя вона – хоч як там уже їй було, не скурвилася, не озлобилася, не стала прагматичною хижою, як дика кішка. І що Юхимові не вдається її приручити, як інших, одразу, без зусиль, з кавалерійського наскоку, мабуть, це закономірно. Він зітхнув. Доведеться повозитися. Навіть цікаво.
незвично. Про що вона тепер мовчить? Аби тільки недовго затяглася ця прелюдія. Когось, певне, дуже любила, що так і лишилася сама. Он яка налякана. Нічого, розлюбить. Звісно, мужчині в його літах безглуздо корчити себе залицяльника і вдавати 16-річного Ромео, коли він уже все знає наперед. Завтра або ще й сьогодні вона так само, як всі її попередниці, лежатиме на його плечі, шепотітиме йому на вухо різні жіночі дурниці і безсоромно, і соромливо горнутиметься до його розігрітого тіла усім своїм, і цими тугими повними грудьми, і оксамитом попервах полохливих, а потім податливих стегон, і м'якістю шовкового живота. Це він на пам'ять знає з піввікового досвіду свого багатого на пригоди чоловічого життя. І нічого нового тут не може бути. Одначе заскочений зненацька такими небайдужими дослідницькими думками, Юхим, усміхаючись, незграбно завовтузився і на її здивоване «Може, підемо?», ніби похлинувшись думкою, поспішно мовив «Ні-ні, посидимо ще, тобі ж тут подобається». Але дачкувата кров підтоптаного донжуана мала повернутися у своє сонне русло. Юхим не дасть нагоди спостерігати його тріумфальний хід зі списом на поготові і дамою під конвоєм, отим молодикам та юним шльондрам біля входу в кав'ярню. Ото був би спектакль. Він задоволено хмикнув і, хазяйновито поклавши руку на її пальці у срібних перснях, зовсім роздобрілим голосом протуркотів. «Ти ж з роботи? Чого це я осел взяв одну каву? Може, попоїла чогось?» Юлія розреготалася. «Ні, вона красно дякує, поїзд уже пішов. Втім, ну, може, одненьке тістечко і ще одна кава. Не розорять його, а їй не завадять. Ти розумієш, я ділова людина», – товкмачував він Юлії, припаркувавши машину біля її під'їзду. «Мені просто ніколи займатися амурними прелюдіями. Ти подобаєшся мені. Я обіцяю, що буду тобі меценатом і другом, адже ти аристократка по духу, а живеш як злидарка. Я возитиму тебе на мерседесі. Знаєш, скільки дівчаток позирають на нього? Завтра ми підемо в ресторан, буде окремий кабінет і меню, як на дачі в Форосі. Тобі служитимуть як цариці. Ми відсвяткуємо мій 11-й мільйон у баксах. Так що тобі й у сні не привидеться. А потім поїдемо до мене на вілу. Нас повезуть з вітерцем. Вітру не буде, меценати. Бувайте». Юхим схопив її руку. «Невже він щось не так сказав? От це чортів мільйон!» Від власної ведемовності і азарту щедрого обіцяльника йому на мить стало ніякого. «От це так! Він купляє її? Та вона стільки не варта, чортова лялька, як заморожена, а щойно штуркотіла голубкою і янголом небесним співала». Він роздумливо, спантеличено стишив голос. Від такої власної велемовності йому стало весело, і азарт щедрого обіцяльника. «Тобі що, 15 років? Та я пальцем до тебе не торкнусь, якщо ти не схочеш». «Ну, хто злидар, хто крез. Це ми ще подивимося», – образилась шляхтанка. «Він хитрий, як лис, чи як той вовк, що запрошує ягнятко прогулятися до лісу. Гаразд, Юхиме, на цей раз умовили. Чаювати, то й чаювати. Хоч мій дім, моя фортеця, вважайте, що ваша дипломатія бере гору. Ходімо». «Ого, скільки квітів, просто зимовий сад», – роззирався він у вітальні. «Наш уголок я убрала цвітами. Буде кому поратися на дачі. Схоже, що моя хазяйка. От тільки яка вона в ліжку, як Ванда? Як Леся, Еля? А може як Ольга?» Не щувся сам, як мимохідь потер руки і стиснув долоні. «З Ольгою розв'язатися вона заїздить його до смерті. Коли б у тих зойках не було більше вдаваного, гроші їй його потрібні, от що». Корінці книжок на стележах його засмутили. Ніцше, Шопенгауер, якийсь Винниченко, покреслені олівцем, читані-перечитані сторінки, не жіноча література. Нащо воно їй? І море поезії. А в тій закритій стінці теж книжки? Вона зосереджено поралася над грінками і тільки мугикнула на підтвердження.
Невже вона не захоче кинути свою рабську примітивну роботу? Ні, мабуть, не захоче. Він дивився у виріз її сукні і вже не хотів її так замріяно розімліло, як у кафе. За ці ніколи не розгортувані ним вірші, книжки, за іронічний, незалежний сміх і якусь самодостатню, здавалося трохи зверхню іронію, йому закортіло взяти її як дівку, зґвалтувати грубо і назавжди. Або кинути її як підстилку, зім'яти, розчавити в грузнутою ненависну плоть, що має таку владу над ним, вільним і багатим, і ніколи не повертатися до неї, переступити і все. Він зробив недвозначний рух і обпікся глузливою усмішкою, що заграла на вологих вустах жінки. Меценат полюбляє нерівну боротьбу. Після чаю він мостився на колінах біля її ніг і, втупившись в екран телевізора, глухо й жалібно попросив: «Погладь мене по голові». Юлія пирснула. Втім, зауваживши напружену серйозність його обличчя, змовкла, втрималася від коментарів. Взаємна пауза була такою неприродною, що вона не самохід торкнула його кучері. Юхим заплющив очі і поклав голову на її коліна. «Які в тебе ніжні руки!» Так мене мама жаліючи гладила в дитинстві після того, як батько карав. Їй стало шкода його мами. Вона мовчала, потім підвела долонями його лице, пильно подивилася в очі. Юхим здався їй схожим на кота, який від ласки господині ось-ось замуркоче. «Ви правильно зрозуміли, вам пора йти. Невже ти здатна виставити мене за двері? У негоду, в ніч? Та я клянусь тобі, що не торкнуся й пальцем до тебе, якщо ти тільки не схочеш цього сама. Я спатиму тут на підлозі, як пес біля твого ліжка. Дозволь мені, дозволь. Не проганяй мене, це немилосердно. Я знаю, я відчуваю, ти не така холодна, як хочеш здатися». «Нічого я не хочу». Юлія роздратовано відсунула його голову і бредливо одірвала чіпкі руки від своїх стегон. Рішуче підвелася. Тіло її не хотіло жити окремо від розуму. «Хочеш, хочеш», несподівано для самого себе, аж вирискнув Юхим. «Ти вагаєшся, ти поводиш себе як церемонна баришня фарисейка, як капризна, манірна дурепа. Ну, не ламайся. Я все зроблю, що обіцяв. Я дістану твоїй мамі цю нещасну пральну машину, і холодильник теж, і тобі все-все. Ти нічого не потребуватимеш, ти не пошкодуєш. Я не такий старий, як ти думаєш. Жодна жінка не жалілася на мене в ліжку. Тобі сподобається, побачиш. Ти не пошкодуєш. Я оточу тебе такою турботою, що тобі і не снилася ніколи. Юлечко, будь розумницею, прошу тебе». Коли я чую слово «оточити», я розумію, що оточують. І мені зразу хочеться вийти з оточення. Голос її був безбарний, і слова падали Юхимові на голову, як повільні холодні крапі. «Уже пізно, Юхиме, на вас чекають вдома». Він хряснув дверцятами своєї машини, хоч завжди був делікатний з власністю, і безсило застогнавши від приниження своїм колінкуванням, брудно вилаявся. «Подумаєш, недоторка, цілочка, та до мене побіжать не такі красуні, і молодші, і розумніші, подумаєш, набиваю собі ціну. Обійдемось. Дорогая, дорогоє, дорогіє оба, чи тебе не прийшовся? Потрібна ти мені зі своїми віршами, як торішній сніг». Більше він їй ніколи не подзвонив. Скінчилися троянди, цукерки, і Юлія відчула навіть полегкість, що все стало на свої місця, що вона не піддалася на умовляння, а була обережна і далекоглядна, не продалася за обіцянки, і тепер їй не соромно за себе. Так воно то так, та лише згадувала інтимний присмерк кав'ярні Ретро і чоловічий погляд, що явно милувався нею збоку і ніби роздягав її, нездатно пручатися й перечити. Душа її нараз починала скімлити і стогнати. А Марка їй послав Бог. Коли прокинулась в реанімації після видалення пухлини, першим, кого побачила ще в наркозному тумані, був він. Лежала під крапельницею. Лікар несподівано підморгнув. «Ну-ну, вигадали таке. Все погане позаду, а попереду новий рік, ялинка, подарунки, райське життя, квіти і любов». Вона недовірливо і безнадійно усміхнулася, як дитина, злизнувши сльозу зі щоки. Марко Сергійович
так звали хірурга, акуратно навідувався до своєї хворої, і його втомлений голос, переконливі інтонації, помалу, поволі, забирали Юлію в полон. Не щулася, коли виникло почуття довіри, замилування цим неговірким заклопотаним чоловіком. Щоправда, закохана в нього була вся хірургія, від санітарки до професора. При тому, що не був красунчиком, обезброював кожного своїм невдаваним добром, готовністю негайно допомагати всім і вся, чим тільки міг. Суворий з виду бував він і різким, але що по справедливості, то безперечно. Можливо, непорядні люди зле використовували щедрість його душі. Юлія терпіти не могла користолюбства. Вона бачила, як він не шкодував себе, не досипав, віддавав роботі особистий час, як зворушливо-турботливо ставився до хворих селян, і їй хотілося розповісти про нього всьому світові. На таких людях тримається земля. Такі заслуговують на повну чашу щастя, думала вона. Чи щасливий її доктор, тут Юлія губилася у здогадках. Адже майже весь час проводить у лікарні. Як же мусять скучати за ним його домашні? Юлія розмріялася у післянаркозній екзальтації і уявила себе його дружиною. Боже, вона, мабуть, на колінах стояла перед цим чоловіком. Вроджене почуття самоіронії зрадило їй, але підсвідомо Юлія відчула, що зловлена на гарячому, малопристойному у її віці. Почервоніла і зітхнула: «Господи, яка я стала нерозумна і банально примітивна. Невже так подіяв наркоз?» «Хто це сказав? Насмішка – це мова на користь свого розуму і проти свого серця. Юлька, старенька, сивенька Юлько, ти витаєш у хмарах, як вічна дівчинка». Саме так, вічною дівчинкою, називав її вже 20 літ, ревливо закоханий в неї, і цим звичний, як буває нам звичне, давня болячка – чужий чоловік, навіддалі вірний їй Вадим. Тут у лікарні Юлія чудувалася собі, бо щойно Марко Сергійович сідав коло неї, як спокійно і захищено ставало на душі, і не хотіла знати причини, але прагнула затримати його коло себе запитаннями, дотепним анекдотом, старалася, як могла, аби тільки подовше посидів, аби не йшов од неї. Хворі доброзичливо підсміювалися: «Юлю, ваш доктор, мабуть, скоро тут і залишиться, цілу годину просидів. Оце так психотерапія, усім би так. Хай уже ставить ліжко коло вас, місце ж є, і нам буде веселіш». Коли одного вечора стало їй раптом дуже погано, медсестра, помірявши тиск і температуру, запанікувала у відчаї: «Я покличу Марка Сергійовича, він чергує в реанімації. Що ж це таке, господи, я миттю. Боже борони, ні в якому разі!» Юлія аж привстала з подушок і схопила сестричку за руку. «Але чому? Я не можу вас так залишити!» «Чому, чому? Бо я кепсько, жахливо виглядаю. От чому! Мара, а не жінка!» Це Юлія сказала подумки, а вголос додала: «Нічого його турбувати, і так падає з ніг. Зробите мені укол на ніч, а вранці буду як огірочок. Ну, чесне піонерське, та не робіть такі великі очі, я вам обіцяю, на цей раз ще не помру». Невдовзі вона почала ледь помітно підфарбовувати очі. Чекала його. Втім, коли її виписували, попрощатися не довелося. Марко Сергійович був у відпустці. Минуло кілька місяців, і перед Новим роком Юлія прийшла подякувати і привітати його. Довго сиділа під кабінетом, бачила, як вирує навколо нього лікарняне життя, як смикають його в різні боки. Занервувала. Він вчетверте вже вийшов з кабінету, різкий, невпізнаваний, і нарешті зглянувся, звернувся до відвідувачки: «Ви що, на мене чекаєте?» Юлія розгубилася: «Марко Сергійовичу, ви мене не впізнаєте?» Прискали в око, пригадуючи: «Юлія, пробачте, забув, як по батькові», мовив невпевнений запитально. «Василівна», пригаслим голосом відказала. «Так-так, Василівна. Он яка ви тепер? А я, даруйте, не впізнав. В палаті ви якось зливалися з простирадлами. Біла на білому, як полтавська вишивка». «Дякую. Красиво пожаліли. А можна полтавській вишивці запросити вас додому на вареники з вишнями?» Сказала, ніби в ополонку шубовснула. Ух, хоробра. І зауважила, як знітилося в тому його обличчя. Все, мабуть, повторюється. І в зеленкуватих очах блискавкою промайнула пошлувати чоловіча цікавість, тої ж миті пригашена нудьгою.
Нащо? Стояло у щужілому, холодному погляді. Юлія розгнівалася на себе. Дурепа. Належить знати, що не всі розпускають вуха на твої інтелектуальні просторікування. Браво, пане Ніцше. Якщо жінка філософствує, значить у неї щось не гаразд із особистим життям. Ні, я з задоволенням, ніби прочитавши розпач у її очах, поквапливо закінчив.